Чергове підвищення пенсії закарпатцям слід чекати вже з 1 липня. Зокрема, доплату слід чекати пенсіонерам, які на сьогодні отримують мінімальну пенсію – 1497 гривень. Після перерахунку їх пенсія становитиме 1564 гривні. В області це порядка у нас 238 тисяч пенсіонерів отримають це підвищення. Якщо загальну суму взяти, це десь приблизно 3-3,5 мільйона щомісячно додаткові виплати. Прожитковий рівень від нього розраховується не тільки розмір пенсії, а всі решта інших доплат. Всі перерахунки проводять автоматично. Затримок з видачею, кажуть, не буде. Крім того, очільниця Закарпатського управління пенсійного фонду розповіла, в уряді планують збільшити мінімальну пенсію пенсіонерам, жінкам з 30-річним стажем роботи та чоловікам з 35-річним – до 2 тисяч гривень. Таке рішення можуть прийняти вже завтра. В тестовому варіанті так само ми це вже ночі все прикручували. Тобто чекаємо з Пенсійного фонду України дальнейших наших дій. Якщо це так станеться, тоді нарахування будемо здійснювати вже у нових розмірах. Заявлено було прем'єром те, що достатньо є коштів, економічний певний ріст економіки, за рахунок чого будуть ці кошти виплачені. Говорила Анастасія Пантак і про реорганізацію Пенсійного фонду. Каже, в стані змін перебувають вже 2,5 роки. Зокрема, працюють над створенням електронної бази даних. Відтак, перерахунки вже проводять автоматично. Однак районні управління фонду буде ліквідовано. І вже з 1 липня буде діяти тільки одне головне юридичне управління, головне управління Пенсійного фонду в Закарпатській області. Але від цього не пострадає ні один пенсіонер. Тому що всі відділи, які спрямовані на обслуговування наших громадян, залишаються в районних центрах, там, де вони і були. Тобто це сервісний центр, де подача документів, той же ж відділ призначення пенсій, відділ виплати пенсій, супроводження електронних, наші айтішники і так далі, це все залишається. Наразі проводять інвентаризацію пенсійних справ. Звертаються до закарпатців, які змінювали паспортні дані, з проханням надати в Пенсійний фонд необхідну інформацію. Переконана, реорганізація забезпечить прозорість, відкритість у роботі органів Пенсійного фонду.